колеги, перше питання. Проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення діяльності Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Колеги, всі встигли ознайомитися з законопроєктом? Можемо далі працювати? Давайте я скажу. Насправді, законопроект був надісланий минулого тижня. Більше того, один з наших колег, а конкретно Олексій Красов, навіть встиг подати до нього достатньо велику... Я маю на увазі редакцію, яку ви надіслали сьогодні, відрізняється від того, що надіслали сьогодні. Тижні. Там буквально є дві мінімальних історії. Це правки, які були враховані, які я пропоную нам врахувати, від Олексія Красова. Весь інший текст не зміни, і він не змінився від того, що було надіслано вам понад тиждень назад. Так, будь ласка, Олександр. Так, я дійсно хочу підтвердити слова Галини. Дійсно, там є різниця між тим текстом, що був надісланий минулого тижня, і між тим, що було надіслано сьогодні у групу. Тобто різниця, ну, вона практично мінімальна. Дякую. 11 днів назад був надіслана порівняльна таблиця. Пропозиція, да, до законопроекту, який розглядається у повторному першому читанні, вам були надіслані. Якщо дуже коротко, то в цілому цей законопроект я запросила до роботи над законопроектом до повторного першого читання усіх депутатів і всі фракції. І, до речі, хочу сказати, що з окремими депутатами і фракціями, зокрема з «Батьківщини», і з нашої фракції «Слуга народу» вдалося достатньо плідно попрацювати. Я дякую за конструктивні пропозиції. Більшість, до речі, пропозицій, які були запропоновані, вони були враховані, вони дійсно слушні. Тепер про сам законопроект. Що ми пропонуємо до повторного першого читання? Перше, в ході дискусії, обговорення з колегами, все ж таки ми прийшли до такої пропозиції, частину норм, яку первинний законопроект планував змінити, залишити в редакції чинного законодавства. Тому що, ну, до них є питання, це, в принципі, в більшості норми, які надавали АРМА надповноваження більше, ніж у будь-яких інших центральних органів влади, і навіть більше, ніж у деяких правоохоронних органів. Зокрема, там про блокування передачі майна і так далі. З того, що, власне, змінилося в законопроекті в порівнянні з першим читанням, на яке воно було відправлено, я би назвала кілька норм, які я вважаю принциповими і важливими. Перше, це норма про те, що забороняється армії реалізовувати, тобто продавати арештовані активи до рішення суду, до вироку суду. На сьогоднішній день ви знаєте, що я очолюю парламентську спецкомісію з питань захисту прав інвесторів, і до нас досить часто надходять скарги саме від інвесторів через те, що їх майно або хочуть передати в АРМУ, або вже передали в АРМУ, і далі виникає дуже багато питань і проблем. Тобто до вироку суду заборонено буде продавати будь-яке майно, крім того, що швидко псується, майна, яке швидко втрачає свою цінність, або майна, по якому сам власник активу звернувся з тих чи інших причин і просить у АРМА їх, власне, продати, реалізувати. Також ми тут додали норму, яка по якій не лише прокурор і суд може передати рішення суду армії для виконання судового рішення, а й зацікавлена особа, якщо таке рішення є відповідним чином з'ясовано. Ця норма виникла на практиці. Одне з рішень суду не виконувалося більше, ніж півроку, тому що у суда не було марок, а прокурори забули і були дуже зайняті. Тому це насправді врегулює дуже велику кількість проблем і питань, які зараз виникають. І третя норма, вона залишається, вона передає фактично, але я ще раз хотіла наголосити, що цей законопроект створює передумови, щоб майно продавалося, якщо воно вже продається, на аукціонах, максимально відкрито, залученням прозоро продажі. І з такого важливого, на що варто звернути увагу, що змінювалося,
залучається АРМА в процес, але не з отриманням окремих процесуального статусу. Тим не менше, ми зобов'язуємо прокурорів консультуватися, надавати такий запит в АРМА, щоб АРМА дала відповідь на те, чи можуть вони розпоряджатися майном, яким чином і так далі. Це був запит АРМА, на мою точку зору, адекватно його є сенс врахувати в законопроєкті. Напевно, що з таких там ключових, на які би я хотіла додатково вашу увагу звернути, це все. Якщо є питання, то задавайте, будь ласка. Яка позиція АРМА по цьому питанню? Думаю, що АРМА може самостійно виступити, але я підозрюю, що якраз велика частина норм, які були в законопроєкті, які посилювали і робили АРМА над таким надорганом, який має більші права, ніж у будь-якого іншого ЦОВа, які були закладені в законопроєкт на, я так розумію, прохання АРМА, в ході консультації з депутатами ми вилучили і залишили в редакції чинного закону. Да, будь ласка, пане Володимире. З нами консультації не проводились, хоча ми багато разів просили, щоб вони проводились. У нас є позиція обґрунтована по всім правкам, які були зроблені. Позиція наступна. По-перше, ці правки, які ми пропонували, вони породжені тими проблемами, з якими АРМА стикалася. Жодних проблем, які були, цей законопроект не вирішує. Він створює нові проблеми для АРМА і для власників активів. Я прошу, а ви можете конкретно, будь ласка, говорити? Я можу конкретно по кожному пункту пройтися, але це буде довго. У мене є таблиця з нашими пропозиціями. Якщо коротко, не надання процесуального статусу АРМА в розгляді питань щодо проблемних активів, щодо арештованих. Я наведу приклад, це недавно я був в судовому засіданні, Вищий антикорупційний суд по ТЕЦКам. Коли суд відбирав пояснення у прокурора і у адвокатів, як необхідно управляти ТЕЦКами, нам навіть слова не дали, хоча я просив, щоб нам дали слово, щоб я пояснив, в чому проблематика. Це позбавляє нас, як управителів, а також наших управителів, можливості бути почутими. Тобто вирішувати, що робити з активом, будуть юристи, судді, прокурори і адвокати, а не люди, які мають спеціалізацію в управлінні певними активами, що є нонсенсом. Тому ми просили надати нам права сторони в процесі, щоб ми з метою лише обговорення особливості управління активом могли надавати інформацію. Те, що прокурор має право в нас це запитати, так він і раніше це право мав. Тобто цей законопроект цю проблему не вирішує. Про надповноваження, про які говорить Галина, це не надповноваження, це особливості роботи з арештованими активами. Такі особливості є тільки у нашого органу, інші органи з таким не стикаються. До нас, якщо заходить серйозний якийсь актив, то майже паралельно заходить ухвала про заборону вчинення дій армії. Це способи процесуальних диверсій, які використовують зацікавлені сторони. І це обмежує наші можливості щось взагалі робити з цим активом. Тому ми хотіли прописати мораторій на можливість вчинення таких дій. Такий мораторій прописаний, наприклад, для фонду гарантування вкладів. І це прописано в процесуальних кодексах. Ми хотіли просто аналогічну норму зробити. Ми хотіли запропонувати, щоб державний бюджет наповнювався не лише з управління активами, але в тому числі і з тих коштів, які лежать на наших депозитах. І ці суми вони в рази більші, ніж кошти від управління активами. Втім, ця норма також не включена. Не проведені консультації ні з нами, ні з компаніями, з донорами, які фінансували фактично створення АРМА, ні з Кабміном, ні з Офісом Президента по цьому законопроекту. Ми категорично проти цієї редакції. Я можу надати розлогі пояснення по кожному пункту. У нас є наша таблиця, яку ми пропонуємо і можемо надати для ознайомлення. Ми просимо залучити АРМУ до розробки і обговорення цього законопроекту, бо розробляти специфічне законодавство без нас – це нонсенс. В законі про АРМА написано, що АРМА – це орган, який формує і реалізовує державну політику в частині розшуку, виявлення та управління активами. Як АРМА може формувати політику, якщо нас навіть не питають нашу думку? Якщо цей законопроект буде проголосований, то можна просто закрити АРМА, залишити одну вивіску. Як виявилося, що таку
конфігурацію законопроекту, яку собі бачить АРМА, не підтримує депутатський корпус. Саме тому, колеги, ми з вами знову зараз розглядаємо законопроект номер 3335-1, тому що в залі немає підтримки на таку конфігурацію і на ті повноваження, які собі хоче АРМА. Відповідно, законопроект був надісланий на повторне перше читання. І для того, щоб зараз він знайшов достатню підтримку в депутатському корпусі, і разом з тим туди були включені і позитивні норми, які пропонувала АРМА, зокрема, це більш прозорий, наприклад, проведення аукціонів. Це залучення АРМИ в консультування. До речі, якщо я не помиляюся, все ж таки прокурор зараз має не можливість, а обов'язок проконсультуватися з АРМИ. Це і можливість, яка чітко прописано в, тут в законі, суду залучати за потреби АРМУ, яка може виступати. Всі ці речі, вони залишилися в законопроєкті, але разом з тим були принципові позиції, були принципові позиції депутатів і депутатських фракцій щодо того, що може залишитися в законопроєкті, а що з нього, що не повинно залишатися. І насправді можливість АРМІ блокувати будь-яке майно, проти цього виступала достатньо велика кількість народних депутатів. На їхню точку зору це вносить дисбаланс в законодавство і надає АРМІ значно більших повноважень, ніж мають деякі навіть правоохоронні органи. АРМА, при всій повазі, не є правоохоронним органом. І наостанок я би хотіла сказати, що да, ми, звичайно, повинні наповнювати бюджет, але не за рахунок добросовісних власників активів. Розумієте? Ми не можемо, коли ми і так, умовно кажучи, ображаємо інвесторів, ображаємо власників активів, накладаємо арешти на їх активи. І вони втрачають міжнародні замовлення, як це сталося, наприклад, суднобудівним заводом «Океан». Потім ми їх маринуємо довго в процесі проведення слідчих дій. Потім судовий розгляд. А потім суд говорить, що ні, виявляється, органи слідства помилилися, власник активу невинний. Ви ще хочете на цьому добросовісному власнику активів заробити? На мою точку зору, це не просто нелогічно, це не має взагалі ніяких пояснень і ніякого виправдання. Тому ще раз хочу сказати, що законопроект цей надсилався і членам нашого комітету 11 днів назад, і члени комітету мали можливість висловити свої побажання і пропозиції до законопроекту всіх, хто бажав. В розробці законопроекту до повторного першого брали і депутати, правники з досвідом з інших фракцій. І тому все ж таки, я думаю, що цей законопроект може бути максимально збалансований. Я пропоную нашому комітету запропонувати його на розгляд пленарного засідання і далі подивитися, чи знайде такий законопроект підтримку в залі. Я більш ніж впевнена, я чула цей відгук від дуже багатьох фракцій, від дуже багатьох, знову ж таки, досвідчених депутатів, що дана редакція є значно більш збалансована, виважена і більш грамотна з точки зору законодавства, законодавчої логіки і законодавчої структури. Дякую. Я би хотів зауважити щодо тез, які були висловлені представником АРМА. По-перше, я хочу підтримати пані Галину, що дійсно, коли представники АРМИ приймали участь у розробці законопроекту, то кількість голосів, які підтримали цей законопроект, дійсно не вистачило, і участь АРМИ, мабуть, в майбутньому принесла б тільки шкоди. Це по-перше. І по-друге, я би хотів також зробити зауваження, що суб'єкти законодавчої ініціативи, зокрема народні депутати, не повинні проводити якісь консультації з організаціями, які є донорами щодо створення АРМИ. Дякую. Колеги, я дозволю собі ремарку. Я категорично не погоджуюся з тим, що ми не маємо залучати наші профільні органи до розробки законодавства, з яким ми працюємо. Ви дозволите, я закінчу, Олександра. Я не дозволяю собі жоден законопроект розглядати і формувати позицію, не запитавши позицію НАЗК, Міністерства юстиції, як мінімум. Я можу з цією позицією погоджуватися чи не погоджуватися. Ми не зобов'язані їх позицію приймати, але не почути думку органу, який застосовує це законодавство, мені здається, це не дуже комплексний підхід. Володимир тримає руку, потім Олександр. Ми чули позицію АРМИ, коли ми запрошували представників АРМИ на один із наших підкомітетів по цьому законопроєкту.
і всі їх побажання тоді були враховані, якщо я не помиляюсь, в іншому законопроєкті за авторством народного депутата України Монастирського. Потім мотовилося. Потім обидва були винесені, і вже народні депутати зробили свій вибір. Тобто, ще раз, перша теза. Побажання АРМИ, вони знайшли своє відображення в тексті законопроєкту, але цей законопроєкт не був підтриманий народними депутатами України. Який зміст в тому включати ті ж самі тези при підготовці нового тексту законопроєкту? Ну, Володимир, я уточню, я не пропоную включати ті самі тези, я би хотіла, принаймні я як народний депутат, хотіла би отримати позицію АРМА щодо норм, щоб я розуміла, що з їх точки зору буде працювати, а що не буде працювати, і виходячи з цього ухвалювати рішення. Це не означає, що ми маємо повторно включити те, що зал вже відхилив. Але не виключає нашого, я би навіть сказала, обов'язку отримати коментар, що буде працювати, що ні. Звісно, ми можемо знову ж таки ще раз заслухати те, що ми вже заслуховували. Ми це вже заслуховували. Але ще раз, найголовніше, воно не знайшло підтримки. Так тут нові редакції запропоновані. По цим редакціям немає відповіді від АРМА. Зараз йдеться про те, що текст нового законопроекту 3335-1 не був відправлений до АРМА? Тут є третя колонка з цілими новими редакціями. І я не зовсім розумію, яка позиція АРМА, буде це працювати, ні. Ну і аналогічна, яка позиція Мін'юсту. Наскільки я пам'ятаю, я також приймав участь у розробці нового законопроекту, ось нові положення, вони повністю відповідають останнім положенням, які ми узгодили, в тому числі між членами комітету. Ну, там нема жодної нової позиції, яка була б не узгоджена. По-друге, узгоджена ким? З ким? Ну, в тому числі серед... Ні, дивіться, колеги, давайте будемо з вами справедливими. Під час виступу, я цей виступ дуже сильно пам'ятаю, тому що АРМА входить до моїх профільних законопроєктів. Галина сказала з трибуни, що абсолютно кожен народний депутат України, хто хоче долучитися до розробки нового тексту законопроєкту, долучайтесь до робочої групи. І потім було 2-4 тижні, коли і ви, в тому числі всі, отримали через наш чат антикорупційного комітету запрошення долучитися до розробки цього законопроєкту. Якщо хтось не долучився, значить у нього або не було часу, або не було інтересу, або він просто не хотів це зробити. Тому зараз дискутувати на тему, що нас не запросили, це неправда. Ні, я просто уточнюю, я не дискутую. У мене було по позиції АРМА питання. Зараз пану Ярославу. І тому я логічно для себе говорю наступне, що так, ми можемо заслуховувати пана Володимира, так, ми можемо йому відправляти і маємо йому відправляти текст нового запропонованого законопроекту, але якщо він знову ж таки буде там відображати своє бачення законопроекту, яке вже не знайшло підтримку у сесійній залі, в цьому просто немає змісту. Більше того, колеги, я хочу нагадати вам про регламент Верховної Ради, який говорить про те, що Верховна Рада зобов'язана протягом 30 днів з моменту відправки законопроекту на повторне перше читання розглянути законопроект і повернути. На сьогоднішній день пройшло вдвічі більше строку. Я змушена тут перервати вас, тому що за підготовку законопроекту відповідали ви, і проєкт тексту був наданий після спливу цього строку. Все правильно. Я хочу наголосити на тому, що на участь в, скажімо так, підготовці нового тексту законопроекту, да, або допрацьованого, було більш ніж достатньо часу. Дійсно, ми перебрали навіть ці 30 днів, які відведені регламентом, саме для того, щоб всі, хто захотів, долучився. Більше того, з деякими депутатами я проводила особисті зустрічі по кілька разів. Ми узгоджували спочатку концептуально зміни, потім конкретні текстовки, потім текстовки, які накладалися на пропозиції інших колег. Тому робота була проведена дійсно дуже велика. І дійсно всі, хто був зацікавлений в законопроєкті і в роботі над цим, мали таку можливість долучитися. Ті, хто не долучився і зараз фактично на комітеті згадав про те, що є такий законопроект, хочете попрацювати, давайте попрацюємо, знову ж таки, є між першим і другим читанням, ще є час. Я не пропоную приймати цей законопроект за основу і в цілому, пропоную приймати його в основу і таку пропозицію покласти в проект рішення комітету. Дякую. Я зараз просто з'ясовую, наскільки нам відомі позиції зацікавлених органів.
Будь ласка, Олексій. Я хочу підтримати слова Галини Янченка стосовно законопроекту прошлого про АРМУ, в якому було дуже багато норм, які виносились неодноразово на дискусію, і були зауваження, були пропозиції, і в результаті ми бачили, як він пройшов Верховну Раду. Тому мені здається, що зараз нам теж потрібна дискусія з органами, можливо, між першим і другим читанням або до прийняття в комітету, це рішення кожного якби, з депутатів. Дійсно, я ознайомлювався з кінцевою редакцією, але не з тою, що було там сьогодні. Я бачив редакцію до цього, робив туди правки. Зараз я не можу їх порівняти, тому що в мене немає текстів моїх правок і кінцевої редакції, тому що вона з'явилась тільки сьогодні. Але цей законопроект, він інший, він відрізняється від тої концепції, яка була до цього. Проаналізувати та зараз відповісти армії на ті зауваження, які пролунали. Ну, я не можу, тому що це треба бачити в відеопорівняльній таблиці по цим пунктам. Але ну, мені теж здається, що АРМА як орган має долучатися до норм, які там працюють або не працюють. Тому у них є можливість після нашого комітету зробити обґрунтовані зауваження, щоб ми могли у майбутньому їх або прийняти в рамках нашого комітету, або не прийняти. Тому моя пропозиція, щоб цей законопроект в рамках комітету був в дискусії і в обговоренні тих норм, які є в разі зауважень. Можливо, буде пропозиція, якщо ми сьогодні будемо визначатися по цьому законопроекту, зробити так, щоб ми могли між першим та другим читанням правити його таким чином, щоб це було майже по 116 статті регламенту, щоб ми могли в різні статті закону вносити різні правки. Дякую. Дякую, колеги. Я просто хочу по процедурі нагадати, якщо комітет сьогодні схвалює цей законопроект, то він реєструється як законопроект із позначкою «Д», і, власне, після цього лишається незмінним до прийняття його в першому читанні, і в разі прийняття тоді відкритий до пропозицій до другого читання. Я просто по процедурі нагадую. Будь ласка, Ярослава. Ну, я насправді розраховую, що ми справді розглянемо на профільному комітеті. Прикро, що ми не змогли зібратися. Це теж наша відповідальність. В мене є ряд справді питань суттєвих, які, в принципі, показують на те, що позиція армії не була почута, так? Не те, щоб врахована. Ми можемо цілком не враховувати, якщо вважати, що вона якимось чином ущемляє власні інтереси бізнесу, але в той же час почути ми зобов'язані як законодавці. Ну, наприклад, підняття лімітів, з яких АРМА фактично може керувати активами. Так? Тобто, в принципі, по стратегії розвитку АРМИ такі ліміти мали би скорочуватись. Ми зараз говоримо про те, що їх потрібно піднімати. Це, в принципі, я закінчу, добре? Це можна розглядати і консультувати. І було б дуже чудово почути пропозицію АРМИ, власне, в процесі, а не в засіданні комітету. Другий момент – це ускладнення представництва АРМИ в судах. Можливо, це теж пропозиція АРМИ, але я, наприклад, коли працював власне з цією агенцією, був свідком кількох дуже складних судів, наприклад, по майну Парусу, де банально суди виносили дуже шкідливі рішення не в інтересах ні бізнесу, ні держави, і це ну, конкретно корумпований, корупційним шляхом здобути актив. І питання, мені було просто цікаво би почути власне позицію АРМА, наскільки такі новації можуть дати можливість відстояти інтереси держави в судах, це теж наша функція. Відповідно, у мене є, якби з цього, що у нас зараз є, та, є два сценарії, за якими ми можемо рухатись. Ми можемо або зараз приймати за основу, розуміючи, що в нас буде достатньо велика кількість правок і затягнеться підготовка до другого читання, бо точно свої пропозиції надійшли АРМА і, ймовірно, хтось з народних депутатів частину з них зможе подати. От, можемо зараз ну, таки зібрати робочу групу чи підкомітет і спробувати почути АРМУ і аргументовано відповісти на ті зауваження, які є, скасувавши їх або відсунувши. І той варіант має право на життя, зрештою, саме для цього і створюються підкомітети. От, тому ну, питання просто, де ми більше виграємо часу. Чи зараз, готуючи до першого читання, більш збалансований проект,
От чи ми, в принципі, власне, можемо працювати між другим читанням, це на визначення комітету. Зауважу, що значна частина зауважень ГНЕУ, які були, вони справді зняті. Колега, а в мене ще питання, Галина, до вас, якщо можна. Я зрозуміла, які ризики знімає цей законопроект в редакції повторного першого. В мене про питання, а що прогресивне нове він пропонує? Тобто ми знімаємо ризики в хотілках АРМИ, запропонованих до попередньої ітерації законопроекту. Натомість ми що робимо краще? Що ми робимо краще? Перше, і це було в порівнянні з першим читанням. З чинним законодавством. З чинним законодавством. Ну, перше, давайте ще раз якби наголошу на тому, що змінюється, да, і що в тому числі є в інтересах АРМИ. Перше, це більш прозорий аукціон для продажу майна. Тобто, якщо раніше цим продажем займався СЕТАМ, там була величезна кількість корупційних ризиків і аналітики, і громадські організації, і, власне, ті, хто приймав участь в таких аукціонах, вони на це звертали увагу. Наприклад, можливість поставити аукціон на паузу, на невизначений строк. І при цьому оборотні кошти, які вносяться різними там юридичними, фізичними особами, які зацікавлені в такому аукціоні, вони просто завісають, теж на невизначений строк. На відміну від цього, процедура продажу прозоро, вона значно більш, ну, якби прозоро, по-перше, через те, що більше уваги привертається, це більша конкуренція, але крім того, там немає, да, але крім того, там немає такої історії, як поставити на паузу, поки не відваляться всі, крім тих, хто не повинен відвалитися, як той володіє інсайдерською інформацією. Я правильно зрозуміла, ми переводимо всі продажі в прозоро продажі, да. Відмовляємося від СЕТАМу. Ну, СЕТАМ залишається, функція СЕТАМу лише як фактично там зберігання і все інше. Але сам продаж – це прозоро. По-друге, якщо зараз взагалі, наскільки я пам'ятаю правильно, ніде не прописано ні не те, що там право прокурора звертатися до АРМА і суда можливість залучати їх для виступів. Тобто це взагалі ніяким чином не врегульовано. Ми включаємо це в законодавство. Ми визначаємо, що прокурор зобов'язаний відправити такий запит в АРМА, АРМА може відповісти. До речі, з АРМА була узгоджений той строк, період, протягом якого вони повинні відповісти для того, щоб не затягувати процесуальні строки. Це 5 днів, теж, до речі, пропозиція АРМА. Водночас є і пропозиції, які є, ну, фактично від адвокатського середовища. До речі, хочу сказати, що знову ж таки на базі тимчасової спеціальної комісії з питань захисту прав інвесторів ми дуже активно працюємо з адвокатськими середовищами і отримуємо від них зворотній зв'язок по тому, як законодавство, яке ми приймаємо, працює або не працює. Так ось, на пропозицію і інвесторів, які стикалися, да, з проблемами в АРМА, і адвокатського середовища, ми пропонуємо дозволити АРМА реалізовувати активи лише після вироку суду. Таким чином держава не буде ображати, там, вибачте за сленг, добросовісного інвестора. Водночас, розуміючи, що є різні ситуації, ми прописали цілих 3 винятка. Під ці 3 винятка насправді може лягти будь-який актив, якщо є така воля у власника такого активу. Тобто 3 винятка. Перше – це швидкопсувні продукти, да? Ну, великою мірою це продукти харчування. Друге, це активи, які швидко втрачають в ціні. Ну, найчастіше це техніка, але теоретично можуть бути і інші. Да? Щоб не вийшло так, що арештували актив, пройшло 5 років, поки власник судився, за цей час уже його там актив нічого не коштує. Тобто, якщо суд приймає рішення, що якийсь актив швидко втрачає в ціні, то такий актив теж може бути реалізований. Це другий виняток. І третій виняток – це якщо сам власник, розуміючи, що йому, наприклад, що він розуміє, що там суди будуть тривати або слідство буде тривати стільки, що йому вигідніше просто продати це майно, покласти, щоб АРМА поклала гроші на рахунок і на них набігали якісь відсотки. Якщо власник активу це розуміє, то він сам може відмовитися від такого активу і сказати «продавайте, дорогі». Тобто, в принципі, безліч можливостей і для АРМА, і для власника активу. І при цьому ми створюємо такі можливості, але нікого не ображаємо. І в першу чергу не ображаємо бізнес, який створює робочі місця, платить податки і взагалі генерує розвиток, ну, якби сприяє розвитку економіки. Що ще тут запропоновано, да, що міняє в порівнянні з чинним законодавством?
Ну, тут, дивіться, є багато і дрібніших правок, вони умовно технічні, хоча мають насправді значення. Я просто зараз все не згадаю, але це оці концептуальні правки, які дуже багато разів проговорювалися з різними депутатами, з різних політичних сил, які там приймають і одну сторону, і іншу. Якщо я згадаю щось ще, або якби хтось із колег згадає і поставить питання, то я, звичайно, відреагую. Галина, а Прозора, Сетама більше немає, є Прозора. А якщо на першому аукціоні Прозора... Сетам теж є. Сетам теж є. У нього функції вже не продавати з безмежними можливостями, а лише там, можливо, навіть Ярослав Юрчишин зможе краще прокоментувати, ніж я, тому що там складна схема, коли ніхто із, скажімо так, учасників процесу не може маніпулювати і створювати, генерувати корупційні ризики. Там розподіляється функція на трьох: організатор торгів, там платформа і той, хто проводить. Ну, АРМА ж не може бути організатором цієї біржі, або може бути? Ні, не може. Тобто, якщо контрагент має доступ до продажу, так? Тобто це можуть бути майданчики, які працюють в системі Прозоро, а можуть бути тільки ті, які мають доступ до Сетами. От зараз, в принципі, наскільки, ну, я зараз не готовий говорити, як це прописано, так? От, але наскільки я розумію, логіка була покладена. І тут я попрошу просто АРМА вказати, так? Ситуацію, що зараз це не буде фактично монополія Сетами, що лише через Сетам можна буде власне мати доступ до продажу активів, так? А це так само буде і через ті майданчики, які працюють в системі Прозоро. Це, в принципі, позитивна норма. Збільшується конкуренція, збільшується можливість залучити власне покупця. Єдине, чи ми можемо забезпечити якість і гарантію цьому покупцю. От, бо насправді проблемний, суттєво проблемний. І тут ми можемо або перегнути в сторону держави, так як ну це було зроблено на початку, або перегнути в сторону бізнесу. Але тоді буде величезна проблема для АРМИ в принципі реалізувати будь-який актив. І тут нам власне потрібен цей баланс. Тут у мене два таких маленьких питання. Що буде, якщо з першого аукціону лот не буде проданий або не буде знайдений та управитель або ще щось? Буде второй, другий, інший, третій, більше аукціонів, або є якась процедура стосовно там прямого пошуку управителя. І друге, наскільки ми сьогодні обмежуємо оцю послугу цього майданчику, не буде такої ситуації, що з'являться майданчики з високим порогом комісії за такі операції, якщо буде не тільки державний Сетам, а ще, я так розумію, Прозоро є приватні майданчики, так, в системі Прозоро? Дякую. Дивіться, по оцих фі, да, як вона називається, комісійних за продаж, Прозоро – це окрема історія, до речі, ми її теж обговорювали вже в депутатському корпусі. Я пропоную, якщо вже піднімати цю тему, то її потрібно врегульовувати іншим законопроектом. Але там, якщо я правильно пам'ятаю, якщо на аукціон прийшло більше, ніж один учасник, але він не реалізувався, він оголошується повторно. Якщо ж приходить тільки один учасник, і то треба подивитися в тексті, зараз, хвилиночку. Да, там єдиний виняток, якщо лише один учасник прийшов на аукціон, то тоді АРМА може укласти з ним договір. Ну, мені здається, що має бути такі процедури, які максимально будуть відповідати антикорупційному законодавству, щоб не з'являлися такі умови. Є, наскільки ми пам'ятаємо, дуже специфічні активи, майнові комплекси, там юридичні компанії, які ну, можуть з першого разу і не знайти свого управителя, тому потрібно ще... Ні, це не про управління, це про реалізацію. Добре, про продаж. І, до речі, якщо ніхто не прийшов на аукціон по реалізації, то тоді він оголошується повторно. Ну, тут... І тут може бути певна логіка. Ми її можемо продискутувати і детально обговорити до другого читання. Можливо, будуть у інших колег пропозиції з цього приводу. Але, в принципі, в деяких випадках це має сенс. Наприклад, ми ж з вами проговорили, що є три винятки по активах, які піддаються реалізації. В тому числі це швидкопсувні продукти. Да? І, наприклад, якщо там не відбувся аукціон, його оголошувати повторно, плюс є певні процесуальні строки, то
може просто із цих швидкопсувних продуктів нічого не залишитися. Так, по швидкопсувним зрозуміло, але якщо це якісь активи там більш значимі або майнові комплекси, до них потрібно шукати ще рішення. Можемо пропрацювати до другого читання. Yeah. І, до речі, по пропозиції Ярослава Юрчишина, я все ж таки пропоную нам зараз прийняти цей законопроект, направити його в залу. Все одно будуть, швидше за все, пропозиції до другого читання, все одно нам доведеться працювати з правками. І ще раз хочу сказати, що я не наполягаю на тому, щоб законопроект приймався за основу і в цілому. Ми з ним ще будемо працювати, тому щоб не затягувати цей процес, який і так затягнений. Він затягнений з об'єктивних причин, що всі депутати, та це те, що я оголошувала з трибуни, максимальна залученість, скільки потрібно зустрічей, скільки потрібно правок, скільки потрібно обговорень, все це мало місце. І щоб не затягувати його далі дзвони комітету, тим паче, що члени комітету були поінформовані задовго, я пропоную все ж таки зараз його виносити в зал. А до другого читання, якщо будуть ще пропозиції, якісь тонкощі, нюанси, то готова знову ж таки зустрічатися, спілкуватися, говорити, узгоджувати пропозиції від різних колег, навіть якщо вони будуть суперечити одне одному, знаходити якийсь консенсус, який буде в інтересах держави і в інтересах того, хто на сьогоднішній день, на кому на сьогоднішній день стоїть вся економіка, а це фактично бізнес. Колеги, якщо можна, буквально кілька ремарок. По процедурі. Ми ще можемо по 116 статті підтримувати цей законопроект чи ні? Дякую. Я не заперечую. Колеги, в мене тоді, якщо ми вже про організаційне пішли, в мене організаційне питання. В нас тут багато правок до Кримінального процесуального кодексу, але відповідно до, власне, норм Кримінального процесуального, він правиться окремим законом. Тому які тут пропозиції? Я спілкувалася з колегами з правоохоронного комітету, навіть з ними провела консультації. І, в принципі, враховуючи, що цей законопроект був поданий задовго до того, як ми прийняли зміни в законодавство, яким змінив КПК і інші кодекси матіти окремими законопроектами, в принципі, вони не заперечують, щоб цей законопроект залишався таким, яким він був поданий дуже давно. Ну, ми зараз просто, дивіться, все одно організаційно в нас немає іншого варіанту, окрім як зареєструвати законопроект Д. Така відповідь від кого? Відділу реєстрації, що ми реєструємо законопроект Д. Так виглядає технічно у всіх комітетів підготовка законопроекту до повторного другого читання. Тобто ми фактично все одно реєструємо новий законопроект, в нього окрема картка, ну і відповідно окремі матеріали. Я тому питаю колеги, які є думки з цього приводу. Колеги? Добре, колеги, давайте просто зробимо демократично і визначимося голосуванням. Я буду пропонувати визначатися. Колеги, була пропозиція від Галини Янченко, як автора законопроекту, винести, точніше рекомендувати... Точніше так, колеги, схвалити редакцію, запропоновану Галиною, відповідно комітетом зареєструвати її як законопроекти з позначкою Д і рекомендувати Верховній Раді України ухвалити його за основу із можливістю внесення змін по 116 статті регламенту. Да, будь ласка. Я тільки технічно запитати, якщо так буде зроблено, то чи зможемо, в разі, якщо ви до нас дослухаєтесь, внести правки в цей законопроект до другого читання, наскільки суттєві ці правки можуть бути. Бо я по техніці не розумію, тобто, може ви зараз це зафіксуєте, ми більше нічого не зможемо поміняти. Я за це переживаю, якби. Тому і питаю. 116 стаття регламенту дає можливість вносити ваш профільний закон. Єдине питання буде справді по КПК, бо ми можемо поспішити зараз, а де-факто потім це рішення буде скасоване. Бо реєструвати ми будемо все одно сьогоднішнім числом, ну тому що тут є ризик. Та? Тобто нам правильніше було б забрати ті норми, які стосуються КПК, окремим законом. Але те, що ми передбачаємо 116 статтю, якщо насправді проведемо консультації, ну тут, напевно, навіть не з профільними юристами, а з
головним юридичним управлінням. От, якщо такий ризик буде, ми просто заберемо зміни, які стосуються КПК, і зареєструємо окремим законом. Да, до речі, в принципі, 116-та це передбачає. Я інформую, що ГНЕУ все одно дає нам висновок на цей законопроект, і за регламентом висновок ГНЕУ обов'язково все одно розглядається на комітеті. Тому я так розумію, Юрійович, поправте мене, якщо помиляюся, що ми реєструємо законопроект, отримуємо висновок ГНЕУ, і потім все одно розглядаємо його ще раз на комітеті. Давайте щодо реєстрації нового законопроекту з позначкою Д, я теж проведу консультацію, тому що регламентний комітет говорив, що законопроект може залишитися з тим же ж номером і з тим же ж авторським складом. В нього входили, до речі, не лише депутати з нашого комітету працювали над ним. А хто тоді його реєструє? Ну, він залишається просто під тим же ж. Це теж говорили регламентний. Давайте тоді, я пропоную наступне рішення. Проголосувати сьогодні за підтримку там концептуально такого законопроекту, провести консультації щодо того, чи потрібно реєструвати окремий законопроект з якимись позначками, або це може залишитися той самий законопроект, і дочекатися висновку ГНЕУ, тоді розглянути на наступному. Але дивіться, критично важливе, я буду про це говорити публічно, що якщо на сьогоднішній день комітет там відмовиться від прийняття рішень концептуально по цьому законопроекту, це є відверте затягування, особливо враховуючи, що наступного разу ми до нього повернемося через півмісяця. Вже пройшло більше півтора місяця з моменту, навіть, напевно, вже скоро буде два місяці, з моменту того, коли його зала відправила на допрацювання. Це моя буде публічна. Це буде моя публічна. Це буде моя публічна позиція, яку я залишаю за собою. Дякую дуже, Ярослав. Насправді ми не маємо відповіді, незважаючи на проведені шалені консультації про те, як нам власне обійти поняття про внесення зміни до кодексів, що є нашою вимогою. Тому в даному випадку при всіх ультимативних позиціях голосуйте або там щось буде не так, я би пропонував насправді прийняти рішення, доручити провести консультації, як краще зареєструвати ці зміни. Бо якщо нам все одно на наступному комітеті треба буде повертатися до того, щоб фактично виймати положення кодексів і їх реєструвати окремим законом, ми просто будемо витрачати той самий час. І тому в даному випадку, звісно, на рішення комітету, але не більш конструктивно би було, зважаючи на те, що ми зараз не маємо розуміння по положеннях кодексу, власне, є положення, є позиція регламентного комітету, як я розумію, про те, що зберігаються автори. По суті, всі закони, де реєструються від імені комітету, тобто реєструються фактично авторство головою комітету, так як в нас... Або можуть підписати всі члени комітету. Всі члени комітету. Тому тут ми просто не маємо дуже важливих питань. І не затягувати. Ми це можемо вирішити і до пленарного засідання, в наступному засіданні нашого комітету. Тому на рішення комітету. І один, і другий сценарій, в принципі, є цілком адекватний, як на мене. Володимир, будь ласка. До демократичної пропозиції пані голови, це зараз проголосувати і рекомендувати винести цей законопроект за основу сесійну залу. В мене тоді питання, просто Галина, якщо ви наполягаєте, що законопроект має бути зареєстрований під тим самим номером від позначки Д, то тоді уточніть, будь ласка, які... Я розумію, що тоді запропонувати, яке має бути рішення комітету? Як запропонувати процедурно оформити законопроект Д на повторне перше? Я розумію, як сформулювати, запропонуйте, будь ласка, правильне формулювання рішення комітету для того варіанту, який ви пропонуєте, або взагалі, яке ви пропонуєте рішення комітету? Ну, запропонувати розглянути Верховній Раді даний законопроект, він буде внесений. Так, ми спочатку маємо його внести. Ну, маємо схвалити текст і запропонувати, тоді це буде Текст наданий. Це так само, як, наприклад, наскільки я розумію, наскільки я попередньо консультувалася, але, напевно, що треба уточнити ще у апарату. Це так само, як зміни між першим і другим читанням. Тобто вноситься законопроект, підтримати Верховній Раді його за основу. Так само, я думаю, що нам потрібно розглянути питання про антикорупційну експертизу, так як ми стандартно робимо в наших законопроектах.
Взагалі в регламенті, насправді, не врегульовано, і в регламенті ніде не зазначається, що законопроект, який був відправлений на повторне перше читання, має реєструватися наново з якимось значком. Є така форма роботи комітету, це якщо комітет вибирає вносити абсолютно інший законопроект, що часто буває, то в такому випадку він напрацьовується комітетом. В даному випадку, в принципі, є два типи змін між першим читанням і повторним першим, концептуальних до цього законопроекту. Перше, це деякі норми, які ми пропонували змінити. Ми їх не змінюємо, залишаємо в редакції чинного закону. Тобто, наприклад, Цивільно-процесуальний кодекс, в нього пропонували зміни. Ми пропонуємо не робити цих змін, тобто у нас взагалі не буде, наприклад, ніяких змін в ЦПК. Аналогічна історія, наприклад, стосується Кодексу адміністративного судочинства України. Тобто ми пропонуємо, на відміну від першого читання, не чіпати цей кодекс і не вносити ніяких правок. Тобто це одна група правок, нічого не чіпати в чинному законодавстві. Друга група правок – взяти ті пропозиції, які були конструктивні, адекватні і корисні від АРМИ, від адвокатського середовища, від народних депутатів, від активістів, і їх, власне, подати. Це Галина, я розумію правки, вашу позицію, я не зовсім розумію, цьому. Як має бути сформульоване рішення комітету. Ви спочатку сформулювали нормальне рішення комітету. Тоді це буде де? Є нам дві можливості. Або автори, або комітет. Якщо ми погоджуємося з тим текстом, так далі, ми будемо... Тобто я тоді буду пропонувати, як де? Ні, як цей законопроект, який залишається. Я ще раз, я не розумію, як має бути сформульоване це рішення комітету на підставі якоїсь статті регламенту. Запропонувати законопроект номер 3335-1 з схваленими комітетом зміни на повторне перше читання, ухвалити його за основу. Це перший пункт, другий пункт, і нам треба теж якби... Не прописано, це в регламенті. Уважно читайте закони, якими регулюється робота Верховної Ради. І другий пункт – це питання по антикорупційній експертизі до цього законопроекту. Галина, мені невідома процедура пропонування законопроекту на повторне перше читання, окрім як законопроекту де. Я не можу взяти на себе запропонувати таке рішення, бо я не бачу йому основи в регламенті. Я можу запропонувати законопроект де, так як це роблять всі комітети, коли законопроект іде на повторне перше. Добре, давайте тоді проконсультуємося з юристами, чи це обов'язково має бути де. Тому що вони... Можемо зараз. Ми не можемо зробити антикорупційну експертизу законопроекту, якого зараз не існує. Колеги, ми маємо для цього його зареєструвати хоч якось. Абсолютно вірно. Попереднє схвалення для реєстрації. Тобто рішення комітету має бути схвалити текст, зареєструвати його, запропонувати на повторне перше. Звичайно, так. Да. І антикорупційна експертиза. Галина. Тут я розумію, на що посилається пані Галина, так? Це стаття 115, особливості процедури повторного першого читання. Можна я здається, нікого... Є два варіанти. 115 стаття «Особливості процедури повторного першого читання» розглядає або комітет, або авторський колектив. Якщо комітет, то це те, що говорить Анастасія, це точно де, і це авторство комітету. Якщо авторський колектив, будь ласка, зберігаються автори. Але в даному випадку він має реєструватися знову і проходити додатково наш комітет. І так, і так. Да. І де, і там, і там, де буде. І там, і там буде де, просто будуть різні автори. Тоді ми не можемо зараз розглядати. Власне, тут треба зрозуміти, що хоче ініціатор. Колеги, я пропоную, якщо пані Галина наполягає на тому, щоб він був зареєстрований під її авторством, може, дійсно візьмемо паузу для того, щоб були проведені консультації. Ми ж якщо тоді затягуємо процес. Я боюся, що я дуже затягую процес. Так, або так. Тут немає іншого виходу. Тут просто 115. Пані Галина, приймайте рішення. Та або суб'єктом права законодавчої ініціативи. Колеги, тоді пропозиція така. Відповідно до 115 статті Регламенту України зареєструвати текст, точніше схвалити текст, запропонований в редакції пані Галини, і відповідно рекомендувати Верховній Раді України прийняти цей законопроект за основу.
така буде пропозиція рішення, колеги, прошу визначити. І передбачити можливість внесення змін в порядку, визначеному 116 статтею регламенту, але змін виключно спрямованих на досягнення мети законопроекту, мети правового регулювання. Колеги, прошу тоді по цьому визначатися. Хто за? Проти? Утримався? Два. Так, 13 за, проти 0, 2 утримались.